форшмак, форс-мажор, фужер, фунікулер. Чимало красивих слів на літеру «Ф» є в українській мові. Та міністр оборони Таран обрав слово «фальцет». Недовіру міністрової оборони Тарану висловив профільний парламентський комітет із питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Відповідно, листа про недовіру міністрової оборони Тарану депутати направили в Верховкому, як людині, що офіційно вносить подання на призначення і звільнення міністра оборони. Дві фракції – «Голос» та «Європейська солідарність» – уже не вперше вимагають негайної відставки генерала Тарана з посади міністра оборони України. Нині з цим погодився і комітет Верховної Ради. І от, власне, ті вимоги про відставку генерал Таран і назвав фальцетом. Вочевидь, застосувати за призначенням планувалося слово «фальстарт». Але ж яке це має значення? Генерал сказав фальцет – значить фальцет. Недовіру до чинного міністра оборони неодноразово висловлювала переважна більшість членів Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Це домінуюча точка зору членів комітету, незалежно від фракційної приналежності.